Дурили людей телефоном. У Кропивницькому поліцейські викрили кол-центр, в якому виманювали гроші в громадян у шахрайський спосіб. Зловмисники телефонували людям і, видаючи себе за банківські установи, повідомляли про блокування карток. Дізнавшись від людей паролі, вони знімали всі кошти з рахунку. В офісному приміщенні, де розташовувався кол-центр, працювали близько 70 операторів. Під час перевірки на робочому місці в кожного поліцейських виявили ноутбук, гарнітуру для зв'язку та методички для діалогу з громадянами. Всі гаджети вилучили для проведення експертизи, а роботу кол-центру на період слідства призупинили. Його власникові та причетним до шахрайських дій операторам загрожує в'язниця. За даним фактом внесення відомості до ЄРДР за статтею 190 частиною 3, яка передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років. Це вчинення шахрайських дій з застосуванням електронно-обчислювальної техніки.